Миколаївщині вчаться військовій тактиці та медицині. Таборують діти з 8 областей. Хлопець переобладнав старий москвич у Бандеру-мобіль. Авто зробив для свого батька та його побратимів, які захищають Україну на передовій. У Чорткові діти придумали акцію, щоб допомогти захисникам. Скільки грошей вдалося зібрати? Олексій Нижегородов тренує віндсерфінгістів на Тернопільському ставі. Його вихованці жодного разу не поверталися зі змагань без нагород. На Лановеччині табір «Подільсько-Волинська Січ» зібрав 110 дітей з 8 областей. Тренер Анатолій Бориславський приїхав з Попасної Луганської області. Каже, його дім зруйнували російські окупанти. Тут чоловік вчить дітей долати перешкоди. Працюємо на туристичній смузі, закидаю ноги. І навчаємо дітей хоча б продолівати це чувство. Ноги закиди. Відчуття страху. Ну і багато з них перший раз. Головне наше завдання – це їх здружити, це об'єднати дітей і пояснити їм, що це все робиться для того, щоб вони не знали лиха війни і порозуміли, що Україна єдина від сходу до заходу, від півдня до півночі. До табору долучилися діти віком від 10 до 14 років. Дівчата і хлопці займаються в окремих роях, а також у різних вікових групах. Розбираємо автомати, проходимо медицину, ватри кожен вечір. Дуже класно. Це третій заїзд у військово-патріотичному таборі «Подільсько-Волинська Січ». Він триватиме 10 днів. Впродовж цього часу з дітьми працюватимуть волонтери. Один із них – Роман Алкін. Ми його вставляємо, тут два отвори, вставляємо в верхній. Ми зараз займаємося неповною розбіркою і збіркою автомата Калашникова, вивчаємо саме правила використання цієї зброї і, в принципі, правила поводження зі зброєю. Волонтер Ілля Сороківський – студент медуніверситету. Хлопець вчить дітей надавати домедичну допомогу. Вчимо користуватися засобами першої допомоги і розказуємо, що необхідно робити, що за чим, щоб спасти потерпілому життя. Граю поранену людину, щоб мені надали допомогу. Інструктор Сергій Ліп'янін показує дітям речі, в яких можуть ховати вибухівки. Це проста звичайна баночка, от, яку цікаво взяти в руки. Тут була ще наклеєчка така блискуча. От вона лежала, і людина бере, від цікавості її відкручує, так, і ми бачимо саморобну вибухівку, так, всередині. От дитина відкрутила перед собою, і ви розумієте, наслідки дуже, дуже важкі. Якщо під час занять у таборі лунає сигнал повітряної тривоги, діти евакуйовуються. Співорганізатор табору, наказний отаман Тернопільського краєвого коша українського козацтва Володимир Мосейко каже, на цьому місці таборують четвертий рік. Подільсько-Волинська Січ, вона розташована в мальовничому лісі на межі Тернопільської та Хмельницької області. До 39-го року тут проходив кордон. Ми біля села Молотків, де в 43-му році було село спалене фашистами. Володимир Мосейко розповідає, табір організовують представники громадської організації «Десантно-козацький рій» та благодійного фонду «Подільсько-Волинська Січ». Діти відпочивають безкоштовно, гроші на таборування дають благодійники. Людмила Путькалець, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Це перехрестя вулиць Татарська та Глибока в Тернополі. Тут майже місяць тривав ремонт дороги. Сьогодні рух цією ділянкою відновили. Тернополянин Любомир Шеліга каже, щодня їздить цією дорогою на роботу. Були ями, зараз набагато краще. І ще одне питання, що тут завжди топилося, ті каналізації. Тут було закрито якийсь час, то вимушене таке, ну, а так то дуже є. Ями було дуже погано проїхати і пробки, затори, а так зараз рівна дорога, добре заїжджати, ям нема. За словами начальника Тернопільського міського відділу технагляду Олега Вітика, це була одна з найгірших ділянок доріг у Тернополі. Її капітально не ремонтували більше 35 років. Зараз замінили не тільки асфальт, а й підземні комунікації. Було проведено ряд робіт, які розмежували побутову каналізацію, дощову, перевлаштували повністю всі зливові решітки, влаштували, вірніше, бордюрний камінь, з двох сторін поставили, влаштували тротуар і проведено асфальтування від глиняної до перехрестя. І повністю складає 1250-200 в середньому квадратних метрів. Так
також сьогодні розпочали ремонт дороги на мості, що на проспекті Степана Бандери. Тут працює бригада, якою керує Олег Целеп. Чоловік розповідає, роблять ямковий ремонт. У зв'язку з високою температурою, як бачимо, асфальт зробилися напливи, і їх треба ліквідовувати, тому що воно приводить в аварійні ситуації. Ми ліквідовуємо і такий частковий ямковий ремонт. Сьогодні ми фрезеруємо, а завтра буде асфальтуватися. Так, це буквально два дні ці роботи займуть. Тривають ремонти і на інших вулицях Тернополя, розповідає начальник міського відділу технагляду Олег Вітик. За його словами, загалом мають відремонтувати понад 100 кілометрів місцевих доріг. На це з бюджету громади виділили 60 мільйонів гривень, каже Олег Вітик. Ми зробили вулиця Пирогова, вулиця Шептицького, вулиця Острозького. Зараз перейшли на вузька частина Руської, будемо робити. Є також багато ділянок в нас, які ще потребують поточного ремонту. Це і вулиця Миколинецька в районі цукрового заводу, вулиця 15 квітня, права сторона від Злуки. На даний час ми вже використали порядка 40 мільйонів. Любов Гадомська, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль. Я з друзями кличу її Бандером автомобіль. Не знаю, може комусь життя врятує. Микола показує машину, над якою працював тиждень. Ось такий вигляд вона мала, як тільки він її купив. А такий – після проведеної роботи. Поварені стойки, дуга безпеки, зверху стоїть бляха, шістка, на якій буде кріпитися кулемет. Усилили спереді бампер, бампера стокового вже немає. Зробили саморобну сітку, щоб так більш убезпечити людей. Хлопець розповідає, автомобіль переобладнав для свого батька, який зараз захищає Україну на Донеччині. Подзвонив мій батько, сказав, що їм потрібно терміново автомобіль-пікап. Грошей на нормальний пікап не було, знайшов цей варіант. Гнав я його з Березовиці, з Тернополя. Багато поломок було. Більшість роботи уже зроблено, каже Микола. Залишилось замінити шини на колесах, сидіння та кермо у салоні. Переважно робить усе сам, розповідає. Для нього це не складно, бо автомобілями цікавиться з дитинства. Спочатку мені з дитинства подобалося, захоплювався мототехнікою, старі мотоцикли і так далі. Потім пішов в коледж на автомеханіка. Тепер мені стало більш цікаво, я сам розвиваюся з автомобілями разом. Микола каже, бандеромобіль робив за вимогами військових і з ними спілкувався впродовж всього процесу ремонту. Тут нічого не треба було видумати, ні складності, ні нічого. Тут просто, щоб практично і просто було, щоб хлопці могли його в польових умовах полагодити. Поки що на ремонт автомобіля хлопець витратив 650 доларів. Батько вислав 300 доларів, бо за них купив цей автомобіль, пригнав його. І завдяки нашій селищній раді виділили нам кошти в розмірі 200 доларів, на які були потрачені на матеріали і на покраску автомобіля. Також дякую міській раді. Сьогодні дали немаленьку суму, 4 тисячі гривень на цей автомобіль на колеса. Окрім бандеромобіля, на передову хлопець передасть їй інструменти, якими ремонтував машину. Їх, каже, подарував батько на 20-річчя. Грошей і часу не шкодую, бо знаєш, вона врятує якомусь життя. Що там вона пригодиться на фронті. Анастасія Чечко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. 30 тисяч гривень втратила переселенка, коли намагалася отримати матеріальну допомогу. Жінка ввела дані своєї банківської карти на підробленому сайті. Наткнулася на такий сайт, який схожий на Е-підтримку. Там побачила, що можна отримати кошти 4 тисячі. Так як я переселенка, то я подумала, що гроші мені зараз потрібно як нікому, і зайшла на цей сайт. Начальник сектору дізнання Тернопільського районного управління поліції Тарас Сабадаш каже, шахраї розсилають повідомлення в телеграм-каналах і соцмережах. Також присилають смс-повідомлення, в яких розповідають про виплату матеріальної допомоги. У повідомленнях вказують посилання на ресурс, де нібито можна подати заявку. За посиланням людям пропонують ввести персональні дані та номер банківської картки для зарахування грошей.
На мобільному пристрої відкрився фішинговий сайт, який зовні схожий на офіційний сайт Приватбанку. За допомогою вказаного сайту шахраї отримали банківські реквізити, картки, з якої в подальшому були списані грошові кошти. Тарас Сабадаш каже, якщо ви, заповнюючи заявкою, дійшли до розділу, де вас просять ввести дані банківської картки, зупиніться та вийдіть з даної сторінки, навіть якщо вона нагадуватиме відомий сайт банку чи іншої установи. Уважно перевіряйте адресу сайту. Один непомітний символ може означати, що людина потрапила на фішинговий ресурс. Не переходьте за сумнівними посиланнями та не вводьте реквізити платіжних карток на незнайомих та підозрілих вебсайтах. Спільними зусиллями діти зібрали 30 гривень! Таку суму діти зібрали за 3 дні, але на досягнутому не зупинилися і продовжили справу. Важко, але в нас є мотивація збирати гроші на допомогу ЗСУ. Акцію діти придумали самі. Намалювали плакат про збір грошей для ЗСУ і щодня приходять до одного із супермаркетів міста. Спочатку ми хотіли розвеселити людей і написали, тобто, один сигнал, одне віджимання і скільки люди сигналили на машинах, скільки раз ми віджималися. Потім нам почали давати гроші і ми придумали давати ці гроші на ЗСУ. Не відходьте, приходіть, збираємо. Слава Україні! Допомагати нашим хлопцям, нашим ЗСУ. І я думаю, це повинен робити взагалі кожен українець, стояти за своїх. А тим більше, це ж дітки, це ж так класно. Пожертвувати гроші на армію вдруге прийшов житель Чорткова Олег. Радий, що діти підключаються до допомоги нашій армії. Добре, що вони розуміють ситуацію, що навіть така маленька допомога від них – це дуже багато. Ну і друге, що вони гарним здоровим способом життя допомагають це зробити, це теж класно. Спершу хлопці відтискались самі, згодом до них долучились і дівчата. Я вирішила долучитися, бо в той день мій тато поїхав в ТРО, і мені було трохи сумно. І мої друзі вирішили зробити такий один сигнал, одне віджимання, таке, щоб розвеселити чортків. Я долучилася. Наразі дітям вдалося зібрати більше 20 тисяч гривень, каже мама однієї із учасниць акції Анастасія Ковбасюк. Жінка займається волонтерством, розповіла, на що планують витратити гроші. Коли вони зібрали перші гроші, вони прийшли до мене, принесли: «Тетя Настя, ми маємо гроші, візьміть на ЗСУ». Ми вирішили з дітьми, порадившись, витратити ці гроші на потреби ТРО, тому що батьки і хресні батьки наших дітей зараз знаходяться в гарячих точках. Початковою метою було придбати тактичні рукавички. Наразі нам вистачає грошей придбати і рації. Анастасія Чучкова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Зараз хлопці виходите на воду і ходите між буйками по дистанції. Ну, ви по дистанції не ходите, але підійдете до лодки. Зараз чіпляємо тобі, Дем'ян, парус, ти відходиш, добре? Потім підійдете до човна, я вам розкажу, що робити. Шверт працює, так? Краще працює? Так. Так розпочинається тренування в секції віндсерфінгу. Його проводять на Тернопільському ставі. Наставник Олексій Нежегородов допомагає спортсменам стати на воду. Далі слідкує за віндсерфінгістами з човна. Чіпляйся, сідай більше на трапецію, сідай. І проходь. Платон, проходь мимо, проходь. Все, давайте з Дем'яном разом проходите метрів 100 і розвертаєтесь, їдете до мене знов. Разом з Андрієм. Тимурчик, ти теж давай, розганяйся. Зараз секцію віндсерфінгу відвідують півсотні дітей, каже Олексій Нежегородов. Розповідає, окрім тренувань на воді, спортсмени працюють над витривалістю. Вони тягають штанги, вони по 50 разів підтягуються на турніку, віджимаються, прес. З задоволенням бігають кроси. От як це не дивно, діти не люблять бігати. Ну, звичайно, в 10-12 років ми такого не даємо, вони велосипеди, скейти. А вже років з 14 вони самі свідомо включають собі оці всі трекери і біжать навколо озера 10 кілометрів. Для них це в кайф, як то кажуть. В основному ми працюємо на витривалість. Нам потрібна витривалість, тому що у нас перегони в морі відбуваються. Деколи треба тільки до дистанції, треба йти годину. Потім вони 5-6 годин проводять на воді, в жару.
зневоднення організму проходить. І вони от постійно махаються. От здається, що вони стоять статично. Насправді вони працюють постійно, навіть витрачають дуже багато енергії для рівноваги. Тренувати спортсменів Олексій Нижегородов розпочав у 1998 році. Тоді йому було 28 років. Каже, ще 7 років виступав з ними на змаганнях. Ми вже їздили по змаганням, возили дітей. І ще паралельно як був іграючий тренер, як то кажуть. Але поступово, вже тренер має бути зацікавлений в перемозі своїх вихованців. Я вже з ними якось виступати було не камільфо. Треба було їм програвати, давати їм можливість себе проявити. Бо в мене був досвід 20-річний, а вони молоді хлопці, дівчата. І було складно їм втягуватись. За понад 20 років тренерської діяльності, каже Олексій Нижегородов, його спортсмени жодного разу не поверталися зі змагань без нагород. Зараз на 22-й рік ми маємо в збірній команді, в складі національної збірної команди України, маємо 6 тернополян. Тобто це діти різних вікових груп від 14 і найстарші, як Саша Тогарєв. По результатам чемпіонату України 21-го року, у нас традиційно відбувається вересень-жовтень, то ми на юнацькому чемпіонаті здобули практично всі нагороди, і хлопці, і дівчата. І серед дорослих, Саша виграв чемпіонат України, був чемпіоном, і мали 4-5-6 місце, що дає нам по рейтингу бути одним із найсильніших клубів зараз в Україні. Олексій Нижегородов розповідає, він серфінгом займається зі шкільних років. Каже, про вибір виду спорту не шкодує. Мені, по-перше, подобається. Подобається море, подобається вітер, вітрила. Це, знаєте, коли в руках тримаєте вітер, це щось неймовірне. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. З тернопільським музикантом Ігорем Вовком прощаються в каплиці церкви Святого Духа. Тут священники відправляють панахиду. Віддати останню шану музикантові прийшли рідні, друзі та колеги. Серед них керівник муніципального духового оркестру «Оркестра волі» Володимир Грицай. Чоловік розповідає, Ігор Вовк працював у колективі 11 років. Грав на бас-гітарі, був не лише музикантом, а й аранжувальником. Разом ділилися радістю наших творчих успіхів, нашим творчим успіхом і разом сумували якісь коли-коли були невдачі. От, зокрема, в 19-му році, коли сталася криза оркестра «Волі», він дуже переживав, але каже, ми разом. Про таких людей кажуть, притули до рани і рана заживе. Мрія була, щоб оркестра «Волі», по-перше, була на висоті завжди, а по-друге, щоб Україна перемогла у війні. Адріана Онуфрійчук розповідає, разом з Ігорем Вовком працювали в гуртах «Медобори» та «Ватрівчани». На цьому відео, відзнятому у 1981 році, ансамбль «Медобори» виконує пісню «Три дороги». Ігор Вовк грає на бас-гітарі. Коли перший склад «Медоборів» розпався, ми стали колективом «Ватрівчани», він очолив цей колектив. Він був надзвичайно доброю людиною, щирою, він не мав ворогів. Він завжди був усміхнений, дуже шляхетна людина. Він же ж з Львівщини. Ви розумієте, що такий чоловік – це завжди підтримка, завжди повага. Нашу скрипальку він завжди підвозив додому, тому що вони поруч десь жили. Жаль, сум. Син Ігоря Вовка Андрій розповідає, батько завжди цінував людей, з якими працював чи був просто знайомий. Батько завжди був скромною людиною. Він ніколи не прагнув матеріальних благ, але він завжди, його багатство, це є всі його друзі, його кар'єра, його музична. І сьогодні я вкотре це переконався, що саме більше багатство, яке мав мій батько, це його друзі і всі його знайомі, всі його колеги, які сьогодні прийшли з ним прощатися. Народний артист України Григорій Драпак каже, познайомився з Ігорем Вовком, коли утворився гурт «Ватрівчани». Я тоді працював на ватрі, я був якби конференціє, ведучим концертів в цьому колективі. Ми просто подружилися, творча людина, прекрасний музикант, людина просто прекрасна. Геніальний чоловік, хай йому земля буде пухом, порядна людина. Поховали Ігоря Вовка на кладовищі в селі Довжанка поблизу Тернополя. У нього залишилися 2 дітей та 2 онуків. Любов Гадомська, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.